Ти. Я виграв аж 24 зшитки історії з серії про ковбоїв у Брюшлеттена. А тепер пограємося у хованки. Ми з вами. Хлопці скочили в сідла і подалися униз, повз бомбосховище, розбійницький сад, через пустир до дуба. Вау! Скрикували хлопчаки, коли колесо натрапляло на горбик чи камінь. І треба було міцно хапатися за кермо, щоб втримати рівновагу. Ой-ой! Ой, коли дівчата, коли їх підкидала на багажниках. Біля дуба вже стояли Ейнар, Даг і Кнут. Під могутнім деревом трава майже не росла, тож хлопці вирішили пограти в ножички. На землі креслять великий квадрат, кожен гравець кидає ножа й проводить лінію, відрізаючи собі шматок від квадрата. Хто більше наріже землі, той і виграв. Ейнар мав зі собою чималенького ножа. Йоргена ніде не було видно. «Навіщо нам хованки? Пограємо ліпше в ножички», – запропонував Уле, побачивши Ейнарового ножа. Той виблискував лезом у темряві. «О, ні!» – заперечила Анна. «О, ні!» «Так, граємо в ножички», – наполіг Уле. Але дехто зі старших хлопців уже набавився ножиками за весь день до несхочу. Більшість присутніх обрали такі хованки. «Станьте колом, а я казатиму лічилку», – командував Уле. Йоргена не було. «Може, трохи зачекаємо?» – запитала Анна. «Навіщо?» «Бо хтось, хто, можливо, прийде чи ще не прийшов. І хто ж це?» «Он, дивіться, ту неї Елен», – вигукнув Кнут, показуючи пальцем на дівчат. Подружки їхали велосипедами через майданчик, який узимку правив за ковзанку. Елен перев'язала волосся шовковою стрічкою, і та тріпотіла на вітрі. Вона мала дуже запишнений вигляд, наче одержала справжнього любовного листа. Друзі зачекали, доки дівчата позамикали свої ровери і стали в коло. «Риб-риб!» – прошепотіла одна до одної Анна і Беата. «Починаю лічити», – оголосив Уле. «Вийшов місяць за туману, вийняв ножик атамана». Він лічив, тицяючи в кожного рукою. «Ой, погляньте!» – вигукнула раптом Беата. З воріт розбійницького саду вийшов Рейорген Рюге. Анні кров шугнула в голову, коли його побачила. Вона вже була подумала, що він не прийде, але ось прийшов. «Раз, два, три, шукати будеш ти!» – незворушно лічив Уле. Анна розтулила рота, щоб сказати: «Треба зачекати на Йоргена», але жодний звук не видобувся їй з горла. «Треба зачекати на Йоргена», сказала Елен, відкидаючи назад свій довгий, товстелезний кінський хвіст. «Та добре, добре, зачекаємо на Рюге», – погодився Уле. Йорген зліз із велосипеда, почепив на нього замок і став у коло між Дагом і Ейнаром. Елен просто не зводила з нього очей і весь час йому усміхалася. Однак Йорген дивився лише на Уле, який почав промовляти лічилку від початку. «Вийшов місяць за туману, вигняв ножик отамана. Раз, два, три, шукати будеш ти!» Шукати випало Ейнарові. «Рахую до ста, а тоді йду шукати», – гукнув Ейнар. І раптом Йорген глянув саме на неї. Саме тієї миті, а тоді відвів погляд. Усі побігли ховатися. Усе як завжди. Анну сповнила надія, що Йорген може.
Риб, прошепотіла Беата. Ні, але я не знаю, де сховатися. Анна слідкувала, куди побіжить Йорген. Він біг у бік ковзанки. Старші хлопці угору на пагорб. Поквапмося. Хучиш, підтакнула Беата. 43, 44, 45. Він скоро дійде до 50. Ховайся під лавкою, порадила Анна товаришці. А сама побігла зовсім в інший бік до чагарів. Вона мчала так швидко, аж упріла. Хотіла зачаїтися в самих хащах. Улітку чагарник був зелений, густий і непролазний. А тепер, коли кущі стояли без листя, можна було пролізти крізь гілля всередину. Анна так і зробила. Сіла на землі і затамувала подих. Пахло гнилістю і весною. Штани на задку промокли наскрізь, але вона не зважала. Одяг намок ще тоді, як повзла на животі до бомбосховища. Помітити її в заростях було важко. Зате Анна бачила геть усе, що відбувалося на пустирі. «Стого!» – вигукнув Ейнар, вдаривши по бляшанці. «Дзень!» – прокотилося пустирем. І від того звуку стало ще моторошніше. І тиша, яка потім запала, стала ще глибшою, а темінь темнішою. Ейнар стояв під дубом і пильно вглядався у пітьму. «Беата під лавкою!» – голосно крикнув він. Беата вилізла зі свого сховку і понуро підійшла до дуба. Її завжди знаходили першою. «Дзень!» – проспівала бляшанка. Стало іще моторошніше, тихіше і темніше. Ніде ані шелесне, тільки Ейнар нипав навколо, шукав. Він рушив до ковзанки. Анна спостерігала за ним спозад гілячок. «Кнут сидить за смітниками!» Рявкнув Ейнар так голосно, аж Анна підстрибнула з несподіванки. «Ех!» – кряхтів Кнут. «Ех!» Він дуже сердився. Підкинув бляшанку носоком черевика в повітря, і та жалібно дзеленькнула. «Дзелень! Дзелень!» Ейнар попрямував до бомбосховища. Анна добре його бачила. Він зазирав за всі дерева, в усі кущі, навіть у вентиляційні дірки, хоча навряд там хтось міг би позміститися. Раптом з-за паркана виткнулася голова Елен. «Туней Елен за парканом!» Дівчата вийшли зі схованки і подалися до дуба застукати себе в бляшанку, тобто зізнатися, що їх знайдено. Вони йшли, тримаючись за руки, пирхали і шушукалися між собою. Анна знала, про що вони шушукаються. Елен і Туне побоювалися, аби Ейнар, бува, не знайшов любовного листа. Вони ж не знали, що листа у вентиляційному люфті бомбосховища вже давно немає. Він у кишені Анни. «Дзелень!» – полинуло над пустирем. Ейнар багатьох знайшов, окрім Йоргена та Анни. Та ось він впевнено рушив до чагарів. Анна принишкла, мов мишка. Вона бачила крізь гілляча, як наближаються Ейнарові ноги. Анна не ворушилася, не рухала ні головою, ані пальцями, затумувала подих, наче бандит-утікач. Ноги Ейнара підійшли зовсім близько і спинилися. Анні захолола кров у жилах, немов у злочинця перед поліцейським. Ейнар нахилив.
Зелень розляглося пустирем. Під дубом хоч і було темно, але зовсім не страшно. Усі там сиділи гуртом. Туней Елен, Кнут і Беата. Анна сіла близенько до Беати. «Рип-рип!» – прошепотіла вона. «А я думала, ви вже не друзі?» – озвалася Туне. «А ми самі дали себе знайти», – сказала Елен. «Усі так кажуть, а насправді?» – пирхнула Беата. «Це правда!» Елен обурено тріпнула головою, відкидаючи назад кінського хвоста. Точнісінько, як це роблять в телевізорі. «Ага, а я отримала любовного листа». «Любовного листа?» – перепитав Кнут. Він добряче перелякався, бо ж мріяв стати хлопцем Елен і навіть написав на стіні шкільної комори «Елен плюс Кнут – любов». Мріяв катати її на багажнику свого велосипеда і писати листи кохання. «Угадай, від кого?» – дразнила його Елен. «Від кого?» – Кнут запитав дуже голосно. «Від Йоргена», – відповіла Елен, жуючи кінчик свого хвоста. «Ми будемо закоханою парою». «Йорген Рюге?» «Отой з дірками між зубами?» – зневажливо пирхнув Кнут. «Але ти дурна!» Анна і Беата мовчали. «Він вважає мене найгарнішою у класі!» «Я теж так вважаю», – мовив Кнут. «А я так не вважаю», – не стрималася Анна. Її язик свербів розповісти, що лист із зізнанням в коханні написав зовсім не Йорген Рюге, що той лист не справжній. «Та ти просто заздриш», – озвалася Туне. «Так, ти мені заздриш», – підтакнула Елен. Анні запащили вуха. «Хочу тобі сказати, що любовного листа…» – почала вона. «Рип-рип!» – урвала її Беата на півслосі і півслові підморгнула. Вона благально дивилася на Анну і корчила якісь дивні гримаси. «Рип-рип! Рип-рип!» Анна розуміла, у чому річ. Беата боялася викриття, що вона теж брала участь у написанні фальшивого листа. А це ж майже брехня, чи навіть гірше. Їй такого не дозволять удома. Біда їй була б, якби хтось довідався. «Рип-рип», – заспокоїла подружку Анна. Нараз заволав Ейнер. «Йорген на дереві!» «Йорген Рюге з дірками між зубами», – буркнув Кнут. Усі задерли вгору голови. Йорген зістрибнув на землю і підійшов до гурту. Підійшов такою гарною, незвичайною, шляхетною ходою. «Привіт!» «Привіт, Йоргене!» Манірно проспівала Елен і усміхнулася. Вона розв'язала стрічку, і волосся пишною хвилею розсипалося на плечах. «Дак за воротами!» – крикнув Ейнар. Дак теж вийшов зі схованки і застукав себе під дубом. «Засталося ще знайти Уле з його хлопцями», – сказав Ейнар. «Ти їх ніколи не знайдеш», – озвався Кнут. Усі подивилися у бік пагорба, але нікого не побачили. Самі лиш каменюки й чагарі. «Нікого». «Може, ліпше на роверах поганяємо? З дівчатами на багажниках», – запропонував Кнут, поглядаючи на Елен. «Я не проти», – сказала Елен, поглядаючи на Йоргена. Друзі гукнули Ейнера, запитали, чи він приєднується. Ейнер залюбки погодився, бо шукати – то найнудніша справа, а знайти Уле з семикласниками – найважча. «Уле! Уле!» – закричали усі хором. «Ти виграв! Виходь!» «Я завжди виграю!» – почулася Стелла.
Хочеш на мій багажник, Елен? Запитуючи, Кнут дивився на дівчинку, на її довге волосся. Елен дивилася на Йоргена. Той мовчав. Мовчали й інші. Стояла тиша. «Ну, я не знаю», – відповіла зрештою Елен. «Я сяду до Ейнара», – озвалася Туне. «Ой», – тихо зойкнула Беата, бо вона хотіла їздити з Ейнаром. «Сідай», – погодився Ейнар. І знову запала тиша. Надовго. «Хочеш до мене на багажник?» – нарешті подав голос Йорген. Він дивився на Анну. Анна зашарілася. «Так», – прошепотіла вона. «Ти про Анну казав?» Елен аж подих перехопила від несподіванки. Вона сиділа неподалік Анни і подумала, що хлопець, можливо, звертається до неї. «Так», – стріха відповів Йорген, розглядаючи свою в'язку ключів. «Так». Елен так побіліла від люті, аж її личко проступило з темряви. «А я сяду до тебе, Дагу», – сказала Беата. «Та сідай», – зітхнув Даг. «Хіба я маю вибір?» Вони мали свою трасу перегонів, яка проходила через ковзанку, робила два кола пустирем і одне навколо пагорба. Траса була вибоїста, з численними калюжами. Умова змагань – дістатися першим до фінішу, не відштовхуючись від землі ногами. А це дуже важко зробити з пасажиром на задньому багажнику. Дак засікав час, бо тільки він мав годинника з секундною стрілкою. Ейнар і Туне стартували першими. «На старт! Увага! Марш!» – скомандував Дак, і перша пара рвонула вперед. Туне скрикувала на вибоїнах і не раз торкалася ногами землі, від чого велосипед заносило. «Ой-ой!» – верещала Туне. «Гузка, що робиш?» – репетував на неї Ейнар. Решта стояли на старті і спостерігали, підбадьорюючи вигуками «Гей-я, гей!». Анна і Йорген приготувалися, мали стартувати другими. Анна вже сиділа на багажнику. Вона ніби і спостерігала за Ейнаром і Туне, та насправді краєм ока дивилася на Йоргена, на його спину, білий плетений светр, на синьо-червону смугасту футболку, що звисала з-під светра, на в'язку ключів з чотирма ключами на петличці штанів. Вона бачила дірку в його кишені. Геть усе помічала, бо сиділа дуже близенько. Йоргенове волосся було таке ж біле, як светр, принаймні видавалося таким у вечірній темряві. Вона відчувала його запах. Він пахнув справжнім хлопцем. Анна трохи нахилилася вперед, ближче до светра, і тицнула в нього носом. Зовсім ледь-ледь тицнула. «Вибач», – пробурмотіла вона. «Га?» – не зрозумів, про що йдеться. Йорген озирнувся на неї і відразу ж мовчки відвернувся. Анна не знала, що подумати, було то добрим знаком чи ні. Над пустирем залягла густа темінь. З довколишніх садків із розбійницького саду пахло димом багать. Було так неймовірно цікаво й збудливо. Туне й Ельнар дісталися фінішу за 3 хвилини і 48 секунд. Настала черга Анни та Йоргена. «На старт! Увага! Марш!» – скомандував Даг, і вони рушили. Йорген мчав щодуху. Він не сидів у сідлі.
бо треба було їх тримати задертими вгору. Але й це пусте. Вона ні за що не впустить ніг. Вони повинні виграти, щоб Йорген збагнув. Кращої за неї у змаганнях йому не знайти. Коли вони проїхали горбисту й вибоїсту ділянку траси і саме мали в найдальшому кінці пустиря звернути за пагорб, де їх не видно глядачам, Йорген опустився на сідло. Анна висмикнула руки й трималася тепер за багажник. Йорген сповільнив темп. Вони сховалися за пагорбом. Зникли з поля зору глядачів. Та раптом Йорген знову наліг на педалі. Під колесо потрапив чималенький горбик. Гоп! Підстрибнув велосипед. Анна теж підстрибнула. Хотіла вхопитися за сідло, але ж там сидів Йорген. Несподівано вона обняла Йоргена. Обхопила білий плетений светр Йоргена. Йорген не обернувся. Нічого на те не сказав. Ось тільки поїхав повільніше. Анна не відпускала його. Довго-довго обіймала, доки вони мчали петлею навколо пагорба. Навколо було темно. Пахло багаттями з садків із розбійницького саду. А білий плетений светр Йоргена пахнув справжнім хлопцем. Аж коли вони об'їхали пагорб і опинилися на відкритому просторі, де їх могли побачити, Анна відпустила Йоргена. «Довго ж ви об'їжджали пагорб?» – в'їдливо завважив Кнут, пильно дивлячись на Йоргена. «Їхали б швидше, могли б і виграти. Ну, це залежить ще від того, хто сидить позаду», – ущипнула Елен. «Ми переможемо», – пообіцяв їй Кнут. «Принаймні їх обійдемо», – сказала Елен. «На старт! Увага!» – почав Кнут, аж тут з-за пагорба долинув голос. «Кнуте! Негайно йди додому! Уже пізня година! Кнуте!» «Ой, Леле!» – розсердився Кнут. «Тебе батько кличе!» – озвалася Беата. «Ти думаєш, я глухий? Ото дурна гуска!» «Кнуте!» – волав з веранди батько. «Негайно!» «Та чую, чую!» – бурчав Кнут. Довелося Елен злізти з багажника. «Як же мені не хочеться!» Кнутові так кортіло взяти участь у змаганні вдвох із Елен. «Та йди, усе нормально!» – сказала Елен. «Ні, не нормально!» Кнут похилив голову, щоб ніхто не помітив, як йому прикро. «Завтра він мене ще й постригти обіцяв!» З тими словами Кнут пішов додому. «Бідолаха!» – поспівчував йому Ейнар. «Нам теж уже час додому!» – сказала Беата до Анни. «Мені не дозволяють залишатися на дворі, коли хлопці порозходяться, а ти в мене ночуєш». «І мені час», – сказав Йорген, сів на велосипед і поїхав геть. «Бувай, Йоргене!» – гукнула Елен. «Бувай, Йоргене!» – гукнула Туне. Але Йорген навіть не озирнувся. «Бувай!» – гукнула Беата. «Бувай!» – гукнула й Анна. А тоді Йорген обернувся. «Бувай!» – відповів він. Анні аж гаряче стало. Зникли останні сумніви. Йорген думає про неї, не про Елен. Тепер усе насправді. Анна відчула, що кохає його ще більше. Кохає Йоргена Рюге з веснянками. Коли Йорген зник за деревами і кущами розбійницького саду, то неї Елен теж подалися додому, навіть не попрощавшись. Анна взяла свою картату торбинку, сіла до Беати на багажник, і вони подалися до Беатиного жовтого будинку. Удома бігцем кинув.
До кухні ввійшла Беатина мама і сказала, що час спати, бо година пізня і бабуся давно вже спить. Але спершу вони мають випити цілющий напій, щоб вирости великими і сильними. Помаранчевий стік із яєчним жовтком, вершками та цукром. Напій був обов'язковим у домі Беати, а вранці – обов'язковий риб'ячий жир. Так веліла бабуся. «Знаєш що?» – мовила Анна, коли Беатина мама вийшла з кухні. «Що? Коли ми об'їжджали пагорб, я обіймала Йоргена. По-справжньому! Тому так довго їхали». «Справді?» Беата ніколи б на таке не відважилась. «І що він сказав?» «Та нічого. Гадаю, він кохає мене». Якийсь час подружки, попиваючи цілющий напій, мовчки дивилися у вікно на пустир, пагорб, ковзанку і дуб. «Дивне ім'я має його сестричка Павлова», – озвалася Беата. «Павлова Рюге», – поволі й виразно вимовила Анна, розгойдуючи напій у склянці. «Треба з'ясувати, що воно означає». «Мені б зроду не дозволили так називатися», – пробурмотіла Беата. Допивши напій, подружки одягнули піжами, почистили зуби і вклалися у ліжко. Беата мала квітасту ковдру, квітасту подушку і нічну лампу з абажуром. Дівчатка довго лежали горілиць, притулившись одна до одної. «Я напишу справжнього листа кохання Йоргенові, а ти – Ейнарові. А якщо він не захоче стати моїм хлопцем?» «Захоче. Ти так гадаєш? А може, і не треба тобі писати листа? Може, ліпше я запитаю від твого імені?» «Так буде, мабуть, ліпше», – зраділа Беата. «Напевно, відповість згодою». Дівчатка обернули ковдру впоперек і лягли валетиком. Вимкнули нічник із абажуром. Беата лежала під стіною, головою до вікна, Анна з краю, головою до дверей, тісно притулившись. А що зима вже минула, їм дозволили прочинити трохи вікно. З надвору, аж під ковдру, просочувався запах диму від багать. «На добраніч», – сказала Беата. «На добраніч», – відповіла Анна. Час було засинати. «Беата, що? На дворі так пахне, бо весна...» «Так, весна. Добраніч, добраніч». Найвищий час засинати. «Анно, що? Як гадаєш, руде волосся то відстій?» «Ні, Ейнар теж має руде волосся, тому ви й пасуєте одне одному, а в темряві рудого й не видно». «Угу, не видно», – погодилася Беата. «Я трішки його кохаю, думатиму про нього, перш ніж заснути». «А я весь час думаю про Йоргена», – звалася Анна. «Я дуже його кохаю». «Добраніч», – сказала Беата. «Добраніч», – відповіла Анна. Нарешті вони заснули. Уранці Анна прокинулася рано, значно раніше за Беату. За шторами вже зовсім розвиднилися і голосно щебетали пташки. Вона просто лежала, наслухала пташиний спів і думала. Думала про давні часи, коли всі дівчата носили довгі спідниці аж до кісточок і багато-багато спідньої білизни з накрахмаленим мереживом, яке порипувало від кожного кроку. І довжелезні коси з довгими-довгими стрічками. Вони ніколи не грали у вибивалу чи лови, ніколи не влаштовували бійок. Нічого цікавого не відбувалося в їхньому житті.
просто проходжувалися туди-сюди у довгих сукнях. Анна уявила собі ті давні дні, коли всі дівчата були схожі одна на одну, тільки вона, Анна, була не така, як усі. Вона була, як Гельґар-збійниця. Уява понесла її далі. Одного дня спалахнула пожежа в кількох будинках і... Ні. Одного дня в селі з'явився злодій. І... Ні, не так. Одного дня усі дівчата в довгих сукнях подалися на берег зривати білі анемони. Була весна, вода ще дуже холодна. З дівчатами пішли й хлопці, і Анна, і Йорген. А тут раптом хтось почав тонути. Усі перелякалися, крик, галас, ніхто не знає, що робити. Навіть хлопці розгубилися. У них такі ж танці до колін, бояться намокнути чи змерзнути. Але ж у воді хтось тонув, розпачливо кликав на допомогу. Анна миттю зняла з себе сукню разом з усіма мережевими підспідничками. Отоді всі помітили, які засмаглі її ноги. Кожен подумав про себе, що вона часто ніжиться на сонці без своїх сукенок. Дівчата запирхали «фе-фе», а хлопці захоплено вигукували «вау! Вау!». Повз їхню увагу не пройшло, які вона має сильні ноги, сильніші, мабуть, навіть за хлопчачі. Та всі, без сумніву, захоплювалися її засмаглими, сильними ногами, хоч і не казали про це вголос. І Анна кинулася на порятунок. Вона пірнула під хлопця, підтримала за всіма правилами його голову над водою і попливла до берега. Хлопчина неодмінно загинув би, якби не Анна. Дівчата у сукенках і хлопці в панталонах до колін захоплювалися її рішучістю та відвагою, і Йорген дивився на неї таким особливим поглядом. А одна дівчина, дуже схожа на Елен, сказала: «Гаразд, ти швидко плаваєш. Можливо, маєш такі ж сильні ноги, як хлопці, але ти не вмієш танцювати». Дівчина, напевно, мала на увазі вальс чи танго, чи якісь іще танці, яких навчають у танцювальних школах. Але Анна побігла в ліс на велику квітучу галявину, бо, як виявилося, раптом настало літо. І на тій галявині зацвіли ромашки, дзвіночки, кульбабки і всякі різні квіточки. Вона танцювала, як танцюють балерини, на кінчиках пальців здійнявши високо-високо вгору руки. А натанцювавшись до схочу, побігла вглиб лісу геть від щасливого гурту під своє улюблене дерево, під дуба. Лежала у затінку, відпочивала, бо дуже стомилася, рятуючи з води з хлопчика і танцюючи на кінчиках пальців. Доки отак лежала, прийшов Йорген, приніс листа, де зізнавався у коханні. Раптом Анна згадала про потайний щоденник і любовний лист. Вона обережно, щоб не торкнутися Беатиних ніг, залізла з ліжка. Тихо прокралася до передпокою за своєю картатою торбинкою, однак підлога скрипнула під її ногами, і двері скрипнули, коли їх відчиняла. Тільки б ніхто не прокинувся, тільки б Беатина мама чи тата не вийшли зі спальні і не запитали, чого це вона нишпорить, або, не дай Боже, бабуся. Ніхто не вийшов. У домі панувала тиша. Анна повернулася в ліжко зі щоденником і новим пеналом. Лягла під теплу ковдру, близенька до Беатиних ніг. Написала: «Любий щоденнику, довелося скрадатися, щоб забрати тебе. Я трохи боялася.
листа. Четверте – обстригти Еллен її кінського хвоста. І дописала наступний пункт. П'яте – з'ясувати, що означає ім'я Павлова. Перед пунктами 1 і 2 Анна поставила хрестик. Виконано. Решту треба ще зробити. На чистій сторінці вона почала писати справжнього листа кохання. Довго обдумувала кожне слово. Писати справжнього листа з освідченням набагато важче, ніж фальшивого. Отже, написалося таке. Дорогий Йоргене Рюге, я кохаю тебе щиро. Це не якийсь там обманний любовний лист, а справжній. Хочеш бути моїм хлопцем? Я дуже на це сподіваюся. Передай мені відповідь перед закінченням уроків. Поклади свого листа. Дописати Анна не встигла, бо прокинулася Беата. Анна заховала щоденник під ковдру. Доки Беата ходила в туалет, переклала його до торбинки. Треба буде дописати на першому уроці, подумала Анна. Поснідавши, проковтнувши риб'ячий жир і розказавши бабусі, що вони вчать у школі, Анна і Беата сіли на велосипеди і поїхали вгору пагорбом. Не чекали цього разу хлопців на перехресті, а чого це вони завжди мають їх чекати? Усю дорогу до школи Анна думала лише про любовний лист, а на першому уроці дописала в цидульці, що Йорген має вкласти свою відповідь у її велосипедну помпу. Потім вона видерла аркуш зі щоденника, склала його крихітним квадратиком і попросила учительки дозволу вийти в туалет. Вона нервувалася. Заспокоїтися могла б хіба тоді, як лист опинився б там, де треба. Від тривожних думок не відволік навіть кнут, якого таки постриг тата. «Можеш іти, тільки не берися», – дозволила вчителька. Анна хутко побігла коридором до Б-класу і поклала лист у кишеню Йоргенової куртки. Вона відразу впізнала її поміж іншого одягу. А тоді повернулася до свого класу. «О, ти надзвичайно швидко впоралася», – здивувалася вчителька. «Еге ж!» глянула на Анну вчителька. «Щось я не розумію». «Цілком можливо». Але вчителька не мала часу сердитися, бо весь клас ще до дзвоника мав привітати Елен з днем народження і заспівати їй вітальну пісеньку. «Рип-рип!» – прошепотіла Анна до подружки. Беата відразу здогадалася, що воно означало. На перерві Анна збиралася запитати Ейнара, чи не захоче він стати хлопцем Беати. Але Беата сумнівалася, чи варто це робити. «Може, трохи зачекаємо?» «Ні», – наполягла Анна, – «бо тоді Туне тебе випередить, і Ейнар стане її хлопцем». «О, так, але я не наважуся навіть глянути на нього, я відразу зніяковію». «Гадаєш, я не ніяковітиму, коли Йорген знайде лист?» Анна тільки про це й думала, а якщо Йорген похвалиться листом хлопцям і Уле, а якщо висміє її, назве капосною гускою, а якщо скаже, що його більше цікавить Елен, а якщо помилуй і спаси?» «Ліпше ніяковіти удвох, ніж поодинці», – завважила Анна. «Мабуть». Бата мала сісти на верхній сходинці сходів, звідси все було видно. Туне й Елен розмовляли біля смітників. Хлопці стояли під дашком комори й теж балакали. Беата спостерігала за Йоргеном, чи знайшов уже лист у кишені. Анна голосно гукнула Ейнара. Той підійшов. Хлопчики зацікавлено дивилися йому вслід. «Чого тобі?» – запитав Ейнар. «Маю до тебе одне запитання». «Це таємниця», – прошепотів.
У чому секрет? Ейнар підійшов ближче, йому стало цікаво. Цссс! Шикнула Анна, озираючись на всі боки. Ніхто не повинен почути. Обіцяєш відповісти згодою? На що? На секретне питання, звісно ж. Та яке? Не скажу, доки не пообіцяєш. Ейнар замислився. Підозріло глянув на Анну, почухав голову. Гаразд, зрештою погодився він. Тоді Анна нахилилася і прошепотіла йому на вухо: «Станеш хлопцем, Беати?» «Ні! Ти ж обіцяв!» – обурилася Анна. «Нічого я не обіцяв! Обіцяв!» «Ні!» – розсердився Енер. «Ні, ні, ні!» Він почервонів, як буряк, і затупотів ногами. «Ні!» «Ейнаре!» – з притиском вимовила Анна, примружила очі і стиснула губи. «Гаразд!» – раптом сказав Ейнар. Він вже не опирався. Не годиться ходити без дівчини, коли всі інші їх мають. «Усі?» – вражено перепитав Ейнар. Він більше не злився. «Але це таємниця. Ти правду кажеш? Щиру правду. Хлопці нічого такого не казали?» «Звісно, не казали. Це ж таємниця, тупаку!» «Ага». Ейнар подивився у бік комори. Там стояли Даг, Кнут і Йорген. Повернув голову в бік смітників, там стояли Туней і Елен. Глянув на верхню сходинку парадних шкільних сходів, там сиділа Беата. Вона мала дуже розгублений і зніяковілий вигляд. «Може, тобі таки хочеться стати її хлопцем?» – озвалася Анна. «Може». Анна луснула кулаком по долоні, аж бемкнула. «Будеш хлопцем, Беати, чи ні?» «Буду», – здався Ейнар, бо Анна була найсильнішою в їхньому класі. «А що я маю робити?» «Написати любовного листа і покласти під камінець біля великого валуна на пустирі». «Ага», – сказав Ейнар і вже повернувся, щоб іти. «Не забудь, що це таємниця!» Гукнула йому навздогін Анна. «Страшенна таємниця!» «Не забуду», – відповів Ейнар і поволі почвалав до свого товариства під коморою. На півдорозі обернувся, знічев'я, наче нічого й не сталося, ще раз глянув на верхню сходинку сходів. Анна побігла до Беати. «Він погодився!» «Погодився? Ти хіба не рада?» «Чому ж?» «Рада!» Беата просто не вірила, що це правда. Зовсім не вірила. «А що мені тепер робити?» «Маєш відповісти на його лист, який він напише і покладе під камінець біля великого валуна на пустирі». «Я боюся, Анна!» Беата затулила вуха долонями. Але тут підійшли Туней і Елен. «Прийдете сьогодні на день народження?» «Прийдемо», – відповіла Анна. «Я хочу довгих, яскраво-жовтих стрічок для волосся», сказала Елен. «Просто, щоб ви знали». Туней і Елен пішли собі, бо задзвонив дзвоник на урок. «Дурепа!» – буркнула Анна. «Дурепище!» А тоді смикнула до себе Беату. «Йорген знайшов цидулку в кишені?» «Не знаю», – жалібно пробелькотіла Беата. «Не знаю». Вона так поринула в думки про можливе кохання з Ейнером, що не помічала нічого навколо. Увесь наступний урок Анна думала про Йоргена і про те, що вона робитиме на наступній перерві. Відкрито дивитися на нього чи навпаки ховати очі, приєднатися до ловів чи сидіти на сходах, чи стояти під смітниками і теревенити про вечірку Велен. Та... Коли почалася перерва, ніхто з Б-класу не з'явився на подвір'ї. Б-клас зник. «Куди поділися Беки?» Напустивши на себе байдужості, запитала Анна в Кнута.
На екскурсію у музеї аж до 5-го уроку, відповів Кнут. А, без тіні емоцій мовила Анна. Однак її незворушність була вдаваною. Насправді вона аж заціпеніла, бо мала того дня лише 4 уроки. Як Йорген покладе свій лист у відповідь у її велосипедну помпу, якщо після уроків вона поїде додому? Без Йоргена шкільне подвір'я видавалося пусткою. Забави нецікавими і нудними. Анна не могла собі уявити, як жила раніше, до появи Йоргена, доки він ще не замешкав у розбійницькому домі. А якщо він не повернеться, переїде кудись інде, життя перестане тішити, дні стануть нудними, одноманітними, і завтра, і післязавтра, і післяппіслязавтра, і завжди, аж до смерті. Як помре чи зіб'є на смерть авто на шосе, то й байдуже, життя так чи інак не приноситиме втіхи. Від таких думок Анна ледь не розридалася. Уроки тягнулися нестерпно довго, перерви теж. На перервах Анна і Беата мовчки сиділи на східцях і незмигно дивилися поперед себе. Беата відмовчувалася, бо Ейнар гасав подвір'ям із хлопцями. Анна чепіла на сходах, бо на подвір'ї не було Йоргена. Він поїхав з класом на екскурсію до музею. А що, як він сів в автобусі поряд з Вібекою, отією білявкою, найгарнішою красунечкою беків? Ходив удвох із нею музейними залами, оглядаючи всілякі дивовижі, захоплювався нею. І не їй, Анні, прагнув написати любовного листа, а Вібеці. «Що ти подаруєш, Елен?» – запитала Беата. «Ну, точно не яскраво-жовті стрічки в волосся!» – сердито буркнула Анна. Після 4-го уроку Анна запитала Беату, чи не хотіла б вона пройтися додому пішки. Довга піша прогулянка дала б Ейнарові більше часу, доки він писатиме любовного листа, доки ховатиме під камінець під великим валуном на пустирі. Вони саме надійдуть і знайдуть цидулку. Беата охоче пристала на таку пропозицію, бо їй страшно було навіть уявити, як вона сама забиратиме листа. Тому цього дня вона покотила велосипед тротуаром, тримаючи за кермо. Анна залишила свого в шкільній коморі. «Хай собі там постоїть», – сказала. Повз них приїхали хлопці. «Гей-гей!» – гукнули їм дівчата. Ейнар мчав щодуху, швидше, ніж зазвичай. Анна й Беата не квапилися, чим чекували з проквола. Підбирали з землі кожний корок і знайшли аж 7 порожніх пляшок. Потім зупинилися біля кіоску, обміняли пляшки на гроші і накупили і ржавих цвяхів та дешевих шоколадок із м'якою карамельною начинкою. Далі присіли за парканом Брюшлеттена і дотягнулися руками крізь штахети до анемон. А ще дорогою придумали 3 загадки і 1 римований вірш про Гельгу-розбійницю. Анна хотіла, щоб вірш починався так. «Гельга-розбійниця й класна, й вродлива». Беаті не дуже подобалося, але зрештою вірш дуже навіть вдався. «Гельга-розбійниця класна й вродлива». Ноги були в неї довгі на диво. Коси дівчатам вона обтинала і не одного лякала кинджалом. Кажуть, що вбивця убив її душу. Але чи правда, хто його зна? А що робила все ради кохання, то може не вмерла, а досі жива. Останній рядок не римувався, але дівчата не зважали на такі дрібниці. Важлива не рима, а сенс, сказала Анна. Дійшовши до перехрестя, подружки нікого там не побачили. Нікого не було й на пустирі.